У кінці минулого століття народження старшокласницею дитини було надзвичайною подією. Сьогодні спеціалісти занепокоєні тим, що вагітніють дівчата до 14 років. Чим керуватися, щоб зробити правильний вибір і щоб в подальшому створити щасливу сім'ю, сьогодні у передачі. Панове, була здивована кілька тижнів тому, коли потрапила на прес-конференцію з назвою «Всеукраїнський тиждень планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я». І зараз я хочу, щоб і наші глядачі, і учасники нашої передачі почули і побачили те, що почула я кілька тижнів тому. Різко знижилась кількість абортів і пологів у віковій градації від 15 до 17 років. Це радує всіх. Але хвилює інший факт, що залишається стабільним рівень як народжуваності, так і переривань вагітності у групі до 14 років. Через що, як показує практика, що вже перші стосунки сексуальні мають підлітки у віці 10, 12, 13 років. Через що ми повинні зараз, хочемо чи не хочемо, тісно співпрацювати. І вчора ми отримали чітку підтримку Державного центру планування сім'ї, що вони будуть тісно спрацювати з Міністерством освіти для того, щоб вносити певні корективи в підручники охорони безпеки життєдіяльності, які... Це дисципліна, яка є загальноприйнятою у всіх наших загальноосвітніх школах, для того, щоб питання планування сім'ї, от і збереження репродуктивного здоров'я, знаходили своє належне місце. І одразу, пане Олександре, не відхиляючись від теми, які зараз є курси у шкільній програмі і, власне, в якому обсязі дітям розповідають про статеві стосунки? Ну, скажімо так, що для початку, для того, щоб діти були посвячені в цю тему, звичайно, в школі тих умов, які є, і тих предметів курсів недостатньо. Але я хочу сказати, що школа є не для того, щоб якраз проводити ось таку роботу. Ми називаємо, перш за все, про таке слово, як система. Система життя суспільства, система, яка панує в нашій країні. І, звичайно, називаємо про батьків. В школі є основи здоров'я і є класні керівники. Є години класного керівника, на яких вони в міру і своїх таких інтелектуальних можливостей з цього питання зможуть пояснити дітям ту чи іншу картину і зможуть ввести діалог так, щоб не було ні образи, і щоб було це і коректно, і культурно. Але, по великому рахунку, я схильний, що це питання повинно вирішуватися все-таки на більш такому рівні. Ми скоро взагалі школу перетворимо в такий центр, де маємо робити все, а тільки не те, для чого призначена школа. Школа все-таки призначена для навчання і виховання дітей. Цей пункт входить в виховний процес, але все-таки більше завдання полягає, накладається на батьків, накладається на сім'ю і на саму систему. Чому я таке говорю, що на систему? 5 років тому я був в Сполучених Штатах Америки і дивився телебачення їхнє. Проходився по каналах, і мені цікаво просто було, чи побачу я хоч одну з передач, такі, які крутять наше телебачення, різні канали. Жодного натяку на якусь вульгарність, жодного натяку на питання, які стосуються такої, скажімо так, статевої розбещеності, там взагалі не було. Ці канали, звичайно, заблоковані, тому американці думають про здоров'я своїх дітей, на відміну від того, що робиться у нас на каналах і що робиться, звичайно, у нас в інтернеті, і що нав'язано нам зовні для нашого українського народу, для нашої ментальності щодо того, як повинні поводити себе дівчатка і хлопці в тих інших ситуаціях. Тому сказати, що ми задоволені тим, що на школу покладений такий великий обов'язок щодо там планування сім'ї, щодо питань статевого виховання, нам не доводиться, але, звичайно, в міру можливості, в міру того, як ми це бачимо, самі педагоги це бачать, звичайно, це робиться. Але хочу сказати, що, звичайно, цього недостатньо. Має бути така співпраця сім'ї, співпраця держави і співпраця школи. На превеликий жаль, питання співпраці з сім'єю в таких питаннях, воно недостатнє. Напевно, немає жодної школи, яка би могла сказати, що в цьому питанні ми гарно співпрацюємо з сім'єю, з сім'ями. А чому? Кінець-кінцем тому, що є таке поняття, як гени. Ви можете працювати, як хочете, але гени, вони роблять свою справу. І, панове, перше питання, на яке я сьогодні хотіла би отримати відповідь, це скільки в краї нашому дівчат, які зверталися у віці до 14 років до гінекологів, і спеціалісти дійсно підтвердили вагітність. Но, на жаль, такої статистики сьогодні у нас в студії не буде. А от кого, власне, звинувачують лікарі в тому, що стається, так? І за яких обставин це відбувається, розказала на тій самій прес-конференції Наталія Петренко. Послухаємо.
Підлітковий період – це є найкращий період для того, щоб зробити гарний фундамент здоровій репродуктивній системі. Вагітність, взагалі, вона це є найкращий період в сім'ї, в очікуванні дива, народження дитини. Але вагітність в підлітковому віці – це є досить таки серйозною проблемою, і в світовому масштабі вона не розглядається, власне, як медична проблема. А вона має дуже важливе соціальне значення, оскільки діти-підлітки, вони не можуть завершити освіту, таким чином не можуть зробити кар'єру, мати високооплачувану роботу, і таким чином збільшується кількість бідного населення з низьким соціальним рівнем життя. Статистика по перебігу вагітності у підлітків є досить сумною, оскільки тільки 70% завершується абортами, 15% перевариваються спонтанно і 15% завершується пологами. Коли говорити про причини підліткової вагітності, вони є дуже різноманітні. Не останню роль в цьому відіграє банальна цікавість і бажання бути не гіршою інших. Але деякі підлітки, та не деякі, а більшість з них погано усвідомлюють причинно-наслідковий зв'язок, що результатом статевих стосунків може наступити вагітність. І вони бувають дуже здивовані тим, коли це з ними стається. Проте основною причиною вагітності у підлітків є демократизація статевих стосунків, яка має місце зараз в сучасному суспільстві. На сьогодні практично існує дуже мало релігійних, соціальних бар'єрів, які би не давали або стояли пересторогою в ранньому початку статевого життя до шлюбу. Погодьтеся, що дуже важко опиратися бажанню жити статевим життям, коли звідусіль з засобів масової інформації йде агітація це робити. Непланована вагітність, вона має в підлітки, вона має дуже важливе значення і тягне за собою ряд проблем. Перш за все, підлітки про сам факт вагітності, вони дізнаються дуже пізно, і стан, психологічний стан їх є від депресії до стикаються з незнанням того, що робити далі. Тому має бути сім'я, родина, яка має прийти на підтримку і допомогти прийняти це доросле і виважене рішення. Сам перебіг вагітності в підлітки, він супроводжується значними медичними проблемами, оскільки організм підлітка є ще незрілим і тому має таких проблем. І результатом цього є народження діток, які мають малу масу тіла при народженні, відстають в психоемоційному розвитку, часто хворіють і частіше помирають немовлятами. Для матерів дівчатка, які все-таки завагітніли і народили дитину, це є і соціальні проблеми, оскільки вони змушені кидати навчання, фінансова допомога лягає на плечі батьків, і не завжди дівчинка, виховавши дитину до якогось віку, вона може продовжити навчання, розробити якусь кар'єру і бути соціально захищеною особою. Як правило, вагітність в дівчат-підлітків настає поза шлюбом, і таким чином юна мама переходить в статус матері-одиночки. Фінансова підтримка лягає або на плечі батьків, або дівчатка розраховують на державну допомогу, розміри якої є мізерні. Отже, вже перша теза. Дівчатка думають, це може статися з ким завгодно, але не зі мною. Я доросла задля того, щоб почати статеве життя, але я ще маленька задля того, щоб народити. Тобто не всі усвідомлюють дійсно цей причинно-наслідковий зв'язок. Світлана, що тут можна сказати? Чи всі усвідомлюють, чи не всі усвідомлюють? Ви знаєте, якщо говорити про причинно-наслідковий зв'язок, то тут варто згадувати категорію вже старшокласниць – 15, 16, 17 років. А коли ми говоримо про те, що вагітнюють і народжують дітки віком 10-14, то власне, тут справа зовсім в іншому. Я хочу сказати, що по тих дослідженнях, які я читала, я не зустріла жодного там російського чи українського дослідження на цю тему, знову ж таки, американське. Так от, за їхніми статистичними даними, до 20% дівчаток віком 10-14, які завагітніли, постраждали від зґвалтування. Це не цікавість. Це жертва. Це так сталося.
ще 60% вступили в статевий зв'язок проти власного бажання. Ну, можливо, це не зґвалтування, але вони не були ініціаторами, їм не було цікаво, вони цього не прагнули, їм це нав'язали. Залишилося у нас зовсім небагато, ще 20%. І саме ці 20% припадають на цікавість, на пристрасть, на кохання. І вони стосуються отих, кому вже ближче 14 років. Отут ми можемо говорити про причинно-наслідковий зв'язок. Але це лише 20%. А те, що стосується, да, отих малолітніх мам, які у нас з'явилися на сьогодні, ну, можливо, вони не тільки сьогодні з'явилися, бо сьогодні ми швидше можемо про це знати. А в попередні часи, в середні віки, проте вагітніли чи одружувалися в такому юному віці, ми можемо знати тільки з класичної літератури. Ті ж таки Ромео і Джульєта, коли батьки хотіли віддати заміж Джульєту, то мама їй розказувала і аргументувала, що у Вероні, Джульєті було 14, у Вероні є матері молодші. Значить, народження дитини до 14 років і раніше було, ну, до цього ставилось по-іншому. У Набокова є роман, який називається «Еротіада». То він розповідає про зв'язок, про кохання двох людей, статевий зв'язок яких почався в 10-літньому віці. І тут причина… Тобто такі випадки були і раніше? Були, є, і я так думаю, будуть. І причина в цьому, ну, я б не сказала, що це цікавість. На мою думку, це швидше дитяча бездоглядність. І в першу чергу вина батьків. Тому що в 10 років розказувати дівчинці про те, що можна завагітніти, про те, що є засоби контрацепції, ще рано. Але забезпечити зайнятість цієї дитини. Так, дівчатка дозрівають рано, грають гормони, у них цікавість, у них енергія. Але цю цікавість треба спрямовувати на спорт, на музику, на танці, на прикладне мистецтво. Якщо дитина зайнята, ну, є ймовірність зґвалтування, так, чи є ймовірність якоїсь там ситуації, але вона мінімальна. Зайнята дитина, як правило, не попадає в таку ситуацію. Якщо дитина зайнята, якщо вона цікавиться музикою, танцями, спортом, батькам є про що з дитиною говорити. Батькам простіше прослідкувати, чим дитина зайнята протягом свого дня. Якщо дитина приходить з школи, їй потрібно підготувати ще музичну роботу якусь там. Якщо дитина йде на танці, якщо дитина вишиває, в'яже бісером, якщо дитина доглядає за домашніми тваринками, у неї є куди викинути свою енергію. І це означає, що батьки про дитину дбають. Раніше ми говорили про те, що дуже часто дівчатка неповнолітні народжують, вагітніючи, вступають в статевий зв'язок у неблагополучних сім'ях. На сьогодні це не так. Дуже багато благополучних сімей, тих, які там, ну, соціально, фінансово благополучні, зайняті тим, щоб заробити на кусок хліба. Мама, тати перебувають за кордоном. Мама, тати витрачають дуже багато свого часу на роботу тут, в Україні, на якусь там свою іншу професійну діяльність. І все менше залишається часу на спілкування з дітьми. І як почав пан Олександр, що все-таки це проблема загальна, проблема суспільства. Система. І знову ж таки, да, ми дуже покладаємося на отой курс охорони здоров'я в школах, де статеві стосунки, де статевий зв'язок розглядається вже знову ж таки в старших класах. А вагітніють, як ми кажемо, і ці дівчатка, яким ще немає 14, які ще не є старшокласниками. І, Світлана, я думаю, зараз треба надати слово Анатолію, тому що ви почали з того, що левову частину цих дівчат за дослідженнями не наших вчених, так, не наших соціологів, а американських. Але я думаю, що ця статистика, мабуть, справедлива і для нашої держави. Отже, Анатолію, а яка відповідальність тої людини, яка зґвалтувала дівчинку до 14? Або звабила? Чи от є різниця між одним і іншим, коли йдеться про дитину? Коли йдеться про дитину, ну, з юридичної точки зору, зваблення і зґвалтування – це трошки різні речі, тому що зґвалтування – це все-таки вступ в статевий зв'язок попри волю самої потерпілої. Я би хотів тут почати зовсім з іншого. Статеві злочини мають високу латентність. Що це означає? Високу ступінь прихованості. Тобто дуже багато оцих випадків, вони не стають відомими правоохоронним органам, і тому ці особи, які це вчинили, вони не несуть за це кримінальну відповідальність. Ну, але так чи інакше,
Є, звичайно, в кримінальному кодексі стаття, яка передбачає зґвалтування малолітньої особи, тому що якщо ми говоримо про дітей до 14 років, то законодавець відносить їх до малолітніх, до 16 років неповнолітніх. Що стосується малолітніх, то відповідальність передбачена в вигляді позбавлення волі до 15 років. Але, знову ж таки, звичайно, питання в тому... А, власне, чи багато таких випадків, коли дійсно позбавляють волі аж на 15 років? Ну, я знаю ж по судовій практиці, що, в принципі, 15-14, там від 12 до 15 років. І, як правило, законодавець, встановивши таку межу відповідальності, ну, взяв на себе відповідальність якраз за ці процеси, які в нас в державі відбуваються. І судова практика все-таки за ці злочини досить серйозні міри покарань. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, як розмежувати оце, чи це зґвалтування, чи це зваблення. Тут дуже багато є таких моментів, скажімо, психологічних, психічних. Як дитина ця, бо це дитина, тут по-іншому не скажеш, як ця дитина до цього відносилася, яким чином це відбулося. Мабуть, це вже царина психологів і з дитячим. Звичайно, такими хоча з 2011 року, по теперішній час в Верховній Раді лежить законопроект, який передбачає кримінальну відповідальність в будь-якому випадку за вступ в статевий зв'язок до 16 років. Якщо є такий законопроект, значить він викликаний якимись обставинами в суспільстві. А, власне, чому цей проєкт ще досі не проголосований? Чому цей проєкт не проголосований, я не можу сказати. Можливо, в депутатів є якісь більш важливі справи, але я, знову ж таки, повертаючись взагалі до міжнародної практики, от пан Олександр говорив, наприклад, в багатьох європейських країнах дійсно є норма, яка передбачає кримінальну відповідальність за вступ в статевий зв'язок, ну, як правило, від 16 років, в Чехії від 15 років, але в Чехії там досить таке, от в цьому плані законодавство жорстке. Тобто, чим воно жорсткіше, ніж наше? Тому що воно передбачає кримінальну відповідальність за вступ в статевий зв'язок. Якщо в нас такого немає. У нас є стаття, наприклад, розбещення неповнолітніх. Ну, це не якраз не є статевим зв'язком. Розбещення – це, ну, скажімо, дії сексуального характеру. З іншої сторони, в нас є кримінальна відповідальність за вступ в статевий зв'язок з особою, яка не досягла статевої зрілості. Але статева зрілість – це поняття медичне, біологічне. І якщо дівчинка завагітніла там в 13 років, то практично виходить, що вона вже статево зріла, так як настала вагітність. Тому, скажімо, та особа, яка з нею вступила в цей статевий зв'язок, вона практично не буде нести ніякої за це відповідальності, якщо це не відбулося проти волі потерпілої, будемо так говорити. Ну і там відповідальність батьків за те, що залишає дітей без нагляду в певний період. Я щойно хотіла запитати, яка відповідальність батьків чи то опікунів? Батьків чи опікунів? Валя, значить, я б не був таким оптимістичним, як пан Олександр, тому що так, адміністративний кодекс передбачає, скажімо, відповідальність батьків за неналежне виховання. Але довести, що це якраз поєднано з неналежним вихованням, дуже важко. Одна справа, якщо дійсно діти там пропадають вдома, не ночують, це все є зафіксовано. А якщо це відбувається десь, ну, в денний час і так далі, і тому подібне. Тобто, з юридичної точки зору, це не так легко і просто. Ну, але якщо і він, і вона неповнолітні, факт? Наприклад, знаходяться влітку до 11-ї години, в зимовий період до 10-ї години. Побачили на вулиці неповнолітніх дітей, працівники міліції затримали, значить вже мали би батьки нести відповідальність. На жаль, у нас просто-напросто такого немає. Хоч є написано, що повинні нести відповідальність, але просто передзвонили, батьки приїхали, забрали з відділку міліції дітей. Якби це жорсткіше було, то, звичайно, більше думали би над такими речами. А так у нас, бачите, дійсно, ввечері 11-та, 12-та, 1-ша година ночі. Чому неповнолітні
повнолітній, я дійсно на дворі. Чому за це ніхто не несе дійсно відповідальності? Батьки безвідповідальні, тому що якщо в такий період дитина на дворі, значить вони не турбуються про неї. Є мобільні телефони, є море засобів зв'язку, щоб дізнатися, де знаходиться дитина. Але вони знаходяться на вулиці, це стосується дітей і 13, і 14, і 15 років. Відповідно, система працює на те, щоб ми мали ось цю тему. Ну, і я тут з паном Олександром погоджуюся повністю, у нас немає оцеї профілактики. Тому що дійсно, якби були батьки покарані за те, що дитина десь там в пізній час знаходиться на вулиці, можливо, вже би це було, скажімо, воно би зупинило пересторогою, було б пересторогою того, що можуть відбутися ну, більш якісь серйозні проблеми і так далі, тому подібне. Тому, власне, а хто має відповідати за те, чим зайняті діти, якщо їх на літо відправили відпочивати або відпочинковий табір, або до родичів в село? Ну, і як тоді відповідають ці люди, які не догледіли? За загальним правилом, взагалі, за виховання дітей, відповідно до сімейного кодексу, відповідають батьки. В будь-якій ситуації, в будь-якому місці. Так, ну ні, у нас закон так каже, відповідають так. Батьки. Це тут же знову ж таке питання, кому батьки довірили свою дитину, от ви кажете, відправили до родичів в село. Поняття родичів теж, воно таке власне. Досить широке. Батьки, відправляючи свою дитину, навіть батьки, передаючи свою дитину в табір чи ще кудись, повинні пересвідчитися, що там є належні умови, що дитині там буде добре. Працівники цих навчальних закладів, цих таборів відпочинку, звичайно, у них є свої функціональні обов'язки передбачені. Ну, але ви знаєте, якщо в дитини в вихованні закладено щось робити не так, як потрібно. У попередній розмові ми говорили про те, що якщо не може батько або мама стежити за однією дитиною, то як адміністрація закладу може протягнувати всіх? До речі, те, що стосується оздоровчих таборів, там це все дуже серйозно. Там відпрацьована своя система, там розселяють дітей в різні кімнати, там насичена програма відпочинку. Мені ця тема близька, вона дуже болюча, тому що ми кожен раз контролюємо, щоб не сталося якогось там нещасного випадку, щоб качеля не вдарилася, щоб не пошкодилося, і не дай Бог, щоб щось не сталося. Табори – це чудове місце для першої закоханості, для таких юнацьких симпатій, підліткових романів. Але, як правило, в таборах от до такого не доходить. Там більший контроль, там жорсткий контроль. І тим паче, там є товариство. Там ніколи дівчатка і хлопчики практично не залишаються сам на сам. Завжди є друзі, завжди є товариші, в кімнаті живе їх декілька. Відпочивають вони загоном, харчуються вони теж разом. І навіть будь-які там тобто, ігри розваги. Тобто надто багато свідків, так? Так, це щоб стався такий факт, потрібні, щоб були і учасники, щоб склалися відповідні обставини. Ну, бачите, я доповню, в принципі, так само залежить все від табору. Зокрема, ми маємо прекрасний приклад табору «Артек», який знаходиться в Криму. Зараз «Артек» зробили в нас і на Буковелі. Теж надіємося, що він буде гарним послідовником того табору. Тому що я знаю багатьох людей, які побували в таборі «Артек», зокрема, учні моєї школи. І «Артеківська дружба», вона є інколи сильнішою, ніж шкільна дружба. Тобто настільки побудовано система роботи, як ви кажете, зайнятість і оце товариство. І ключове слово дружба. Дружба, так. Але ви правильно говорите, розумієте, ми за цими речами інколи, за поняттями там вагітності, 14 і так далі, ми давайте не будемо так само забувати, що є таке поняття, як закоханість. І воно приходить в 13, 14, 15 років. Ми не маємо і батьки, і вчителі, ми не повинні вбити оці почуття романтизму в дітей. Вони повинні бути. Але, звичайно, як говоримо, має бути золота серединка, золота межа того всього, що, які наслідки мають виникнути. Тому діти повинні закохуватись, діти повинні цікавитися. Цікавитися не до одним, повинні знати, що відбувається всередині, мається на зі морально, в душі тої чи іншої дитини по відношенню до тебе, як об'єкта там закоханості чи просто уваги. Тобто ці явища повинні бути, але просто в нашого українського народу і колись і раніше було поняття такої цнотливості, поняття такої вірності, і воно повинно просто разом з цією романтикою бути в наших дітей. Власне, Світлана, а от де ця межа? Ця межа для кожної родини, вона пролягає по-іншому, чи межа однакова для всіх? Ну, Звичайно, так всі до цього ставимо. Ми знову ж таки повертаємося до батьків і до сім'ї. Те, що дитина читає, те, що дитина дивиться, те, що схвалюють і що засуджують тато і мама,
як склалося генетично, як ви правильно казали, в цій сім'ї, коли вийшла заміж мама, коли народила, яка родинна історія, як там то розвивалося родинне дерево, які в сім'ї традиції, наскільки вони підтримуються, наскільки вони цінуються, наскільки ставиться на перше місце освіта дитини, її зайнятість, її майбутнє, наскільки цінуються стосунки між батьком і мамою, що це має бути міцний, правильний, хороший, надійний шлюб, шлюб з кохання, а не випадково залетіла і так сталося. Оце все формування цих дитячих моральних цінностей, воно ж закладається з народження. Їх не сформуєш в один день. За них не може відповідати ні школа, ні табір, ні якийсь вихователь, ні якась громада, ні пласт, ні гурток, ніхто. Їх не сформує ніхто, якщо їх не сформувала батьківська сім'я. Світлана, а якщо вже так сталося, випадково залетіла, дуже маленький відсоток таких шлюбів утримується все ж таки? Ну, про шлюб тут говорити взагалі складно. Давайте почнемо з того, що залетіла дівчинка, і, як правило, да, проблему ми бачимо в дівчинці, тому що вона молода, тому що це незрілий організм, якому потрібно виносити дитину, якому потрібно народити дитину, а вже про спеціальні аспекти ми говоримо пізніше. Але ця справа стосується двох. І якщо ми говоримо, що вагітні народження дівчинка юна, то друга сторона, батько дитини, чи той чоловік, який зробив цю дівчинку з жінкою, не завжди юний. І знову ж таки, за дослідженнями тих самих американських вчених, як правило, 80% роблять дівчинку з жінкою чоловіки повнолітні. І мінімальний розрив у віку у такому випадку – це 6 років, мінімальний. А то і старші, і старші, і старші. І знову ж таки, Лоліта того самого Набокова, тому Гумберту було за 30. А цій дівчинці Лоліті було там 12, 13, 14 і так далі. Тобто дуже рідко отакий статевий зв'язок, який несе за собою наслідки народження і вагітності, він виникає між однолітками, дуже рідко. Як правило, це старші чоловіки, це повнолітні чоловіки. Ну і говорити зараз про шлюб чоловіка, якому 25, з дівчинкою, якій 13, ну це, як кажучи, не зовсім серйозно. Так. Як правило, да, якщо ми говоримо про вагітність до 14, ми не говоримо про шлюб. Якщо ми говоримо про вагітність і народження дітей 15, 16, 17-літніми, ну тут є навіть випадки міцних шлюбів на все життя. Є. Ну, кохання, ну, вміли да, зберегти своє кохання на все життя і прожили однією сім'єю. А у випадках до 14, ну, це нонсенс. Можливо, десь такі випадки сказали, є. Але що це справа двох людей, так? А якщо дівчинці до 14, то мені здається, що Анатолій міг би з вами посперечатися. Там вже не двох, а там вже справа, напевно, і батьків її, і, напевно, і батьків його частково. Валя, я що хочу сказати. Ми завжди от говоримо вже про наслідки, що буде за те. Ніхто не говорить про якусь профілактику, щоб якось це зупинити. Ну, а про профілактику ми завжди говоримо в кінці так, програми. Я, як, скажімо, батько, але вже дорослої доньки, мене завжди особисто цікавило, з ким вона зустрічається, з ким вона дружить. Я вважаю, якщо батьки бачать, що дочка зустрічається з значно старшим чоловіком, це вже повинно бути насторожити, тому що це вже повинен бути дзвіночок. Це по-перше. По-друге, все-таки, знову ж таки, повернемося до відповідальності. Я все-таки, я особисто прибічник кримінальної відповідальності чи іншої, досить таки суворої якраз за такі речі. Тим більше, ну, скажімо, за всі статеві злочини у нас кримінальна відповідальність передбачена з 16 років. Такому, тим більше, якщо, так як пані Світлана сказала, є вже певна різниця в віку, там 5-6 років, звичайно, що тут можна говорити про відповідальність цієї особи, яка це зробила. Але, Анатолій, от зараз подумала про інше. Якщо є він і вона, так? А вона ж, є якийсь відсоток у нас дівчат в області, які є соціальними сиротами. Ну, немає кому поспілкуватися, є літня бабця, яка доглядає цю дівчинку, впливу немає, так? І коштів досить часто також немає. І оцей от повнолітній, він ледь не герой, він каже, я все визнаю, я з нею одружуюсь, я буду забезпечувати дитину. Як же ж він відповість?
Якщо він відповість, значить, а хто буде піклуватися про цю дівчинку? Все-таки так, дійсно, повернемося до того, що він, і тоді, він буде відповідати герой? Тільки в тому випадку, якщо це було ну, зґвалтування в класичному вигляді. Доведено воно. Доведено, так, звичайно. І знову ж таки, оцим законопроектом... А якщо це було зваблено? Цим законопроектом, про який я говорив, якраз передбачено, що якщо... вступ цей, якщо після того, як народилася дитина, там особи вирішили укласти шлюб, значить, тоді така особа звільняється від кримінальної відповідальності. Ну і знову ж таки, що стосується ранніх шлюбів, все-таки закон у нас допускає, що за рішенням суду шлюб може бути укласти від 14 років. Навіть така є у нас новела в нашому сімейному. Ну, але це за рішенням суду. Я особисто таких рішень не чув і не бачив. Це по-перше. По-друге, хоч це менше такий юридичний аспект, але ну, знаючи про такі випадки, як правило, батьки дівчини негативно завжди настроєні проти, скажімо, батьків того хлопця. Ну, якщо ці вже, батьки є. Вже попередньо от закладений оцей антагонізм, який, як правило, не вирішується. Отже, сім'ї щасливої там не буде. Бачите, я прибив вас. Проблема на рахунок батьків, як ми говоримо. А дійсно, коли батьків немає, от я просто задав зараз такий випадок, ну, з власного досвіду, років 15 тому я познайомився з хлопчиками, дівчатками, які діти вулиці. Тобто вони з міста в місто приїжджають, ночують там в підвалах, в каналізаційних колодцях, таких там, де до будинків підходять. От і ну як ми дружили з ними тривалий час, тому що вони до мене приходили в школу, там трошки їх підгодовував і так далі. Але потім вони так приїдуть на певний період, місяць-два побудуть в Тернополі, поїхали в інше місто і так далі. От і серед них була дівчинка. Ну, ставлення до неї в них було, скажімо так, для їхнього розвитку досить таки позитивне. Але я розумів, що оскільки їх там четверо хлопчиків і одна дівчинка, то вони, звичайно, маючи певний якийсь там досвід, певну інформацію, напевно, що в них розмови якраз про секс і досить часто проводилися, тому що ну, вони вживали певні терміни такі, пов'язані. От, і пройшов певний період часу, вони пропали з поля зору мого, але через деякий час прийшла дівчинка ця, от, вона прийшла вагітна вже. Ну, років, я не знаю, скільки, 17, напевно. Це була вже друга в неї вагітність, одна дитинка в неї вже є. Вона розказує, що вона все-таки має чоловіка, вони живуть, знімають там в одному з сіл біля Тернополя квартиру, от, і доглядають за дитиною. Звичайно, я кажу, чим можна було там цій дівчинці, я допоміг, але виникає дійсно питання, хто їй допомагав і розповідав про такі речі. Тобто тут суто була звичайна життєва практика, життєва цікавість, так як проходять ці діти, які не мають батьків. От дійсно тут профілактика для таких дітей, догляд за такими дітьми, звичайно, повинен бути. Але слідкувати і зробити дійсно якийсь висновок або направити їх на шлях такий, ну, ми кажемо, на шлях істинний, досить складно. І в цієї дитинки, от вже в неї двоє дітей зараз, про те, що ці діти будуть іншими, ну, доводиться сумніватися, звичайно. Тобто народжується категорія людей, дай Боже їм здоров'я, сили, щастя, але вони, скоріше всього, повторять шлях своєї мами, тому що вона не в змозі забезпечити їх тими умовами, які повинні бути для дитини. Квартири немає, роботи немає, а дитинство, яке проведене в підвалах, воно не спонукає до того, щоб знайти якусь роботу. Це просто вже спосіб такий життя. Ви знаєте, що інколи є бомжі, які не тому, що вони, як ми кажемо, тупенькі, дурненькі, а просто це їх стиль життя, вони нічого не хочуть. Так само і оці діти, які теж повертаються. Ну, там другий хлопчина з цієї категорії в тюрмі сидить, час від часу телефонував мені, я йому відправляв посилки, а десь півроку тому зв'язок перервався. Ну, він просто був трошки захворів, і я так розумію, що, можливо, його вже взагалі немає, тому що він телефонував дуже часто, в нього нікого просто-напросто не було. Ось така картина. Тобто ці діти, діти-сироти, діти, які без нагляду, вони от якраз потребують такої уваги і, ну, напевно, всього нашого суспільства. І дійсно, тут ця система, про яку ми говоримо, догляду за такими дітьми, вона в країні в нас є, звичайно, так. Але ми розуміємо, коли є живі батьки і не можуть справитись з дитиною, то що ми говоримо про дітей, які не мають батьків? І, до речі, пане Анатолій, коли ми говоримо про те, що діти зробили якийсь ну, вчинок такий негативний, зокрема, пов'язаний з там народжуваністю ранньою і так далі, то в засобах масової інформації пишуть, що це учениця однієї з шкіл. Але ніколи не пишуть, що це дочка чи
син зробив таку-то батька, який працює там-то і там-то. Розумієте, тим більше цей випадок стався не в школі, цей випадок стався далеко не в шкільний час, в позаурочний. Нас інколи це так зачіпає, але тим не менш, це є наші діти. Ми за них відповідаємо, тому сприймаємо на свою адресу так само. Щодо батьків. Не раз в цій студії ми говорили про те, що невеликий відсоток дітей все ж таки йде шляхом від противного. Вони не наслідують батьків. Якщо вони бачили, що тато пив, що він бив маму, хлопець, є маленька частина хлопців, які відмовляються від алкоголю, відмовляються від нього взагалі. Хоча б на якийсь час. Це відсоток дуже малий, повірте. А ще відмовиться дівчинка від сексуальних контактів, якщо вона бачила їх наслідки, коли спостерігала за мамою? Як каже великий психолог Ерік Берн, ми в своєму житті вибираємо два варіанти. Або сценарій батьківський, або антисценарій. Так що це цілком можливо. Да. Якщо дівчинка вибере антисценарій і буде діяти не так, як мама, буде того всього уникати, вона уникне ту. Але для цього всього ще необхідне соціальне схвалення. Ми всі потребуємо схвалення чиєїсь думки, особливо людей для нас важливих. І для цього, якщо там це її вчинок буде схвалювати найближче оточення, якщо їй пощастить, і вона попаде в середовище таких друзів, які її зрозуміють, які її підтримують, якщо цей її вчинок буде схвалюватися, ну, хай навіть опосередковано засобами масової інформації. Це теж дуже важливо. Це її підтримує. Ми про це дізнаємося. А бути білою вороною, протистояти самій, ну, дуже складно. Тоді у неї мало шансів вистояти. І якщо батьки є, якщо вони опікуються дитиною, в якийсь момент, рано чи пізно, все одно вони дізнаються про те, що відбувається з дитиною. От, власне, наша знімальна група провела таке невеличке дослідження. Ну, напевно, що я би аборт не дозволила робити. Ми б рожали однозначно. Ну, це навіть не обсуждається, це ж дитина, по-перше. Ну, в неї дитина, ну, будемо виховувати двоє дітей. Що Але це була б ваша ще одна незапланована дитина. Ну, що зробити? Була би. Ви б це прийняли? Прийняла би, а що? Звичайно, звичайно. Однозначно прийняла. Однозначно, тому що це дитина. Це, ну, по-перше, треба спочатку над дитиною було працювати, над своєю власною. А вже якщо так сталося, це рахує, що вина батьків в будь-якому випадку є, тому треба обов'язково підтримати дитину, обов'язково. Ну, виховувати тепер двоє дітей. А що ж робити? Нікуди не дінемося, виховуємо двоє дітей. Уже, на вашу думку, це все ж таки помилка батьків? Помилка батьків, думаю, однозначно. Так, ну, що, якби, недогляд дітей скорше всього. Ну, і завжди треба, все, що з дитиною стається в такому віці, завжди треба батькам розуміти, що це їхні помилки в першу чергу. А тоді вже в другу чергу це, напевно, що помилка дитини. Ну, це недоопрацювання. Ну, розмовляти з дитиною, працювати, треба постійно, щоб вона була в спілкуванні з батьками. І на прикладах, напевно, що розповідати. На всі теми, які є, особливо на такі теми треба з дитиною общатися, особливо, обов'язково. Діти, вони ростуть, вони бачать, вони від своїх сверстників все получають. Ну, чому не получати це все від батьків, а тільки від своїх однолітків? А як би ви почали розмову? Взагалі, в якому віці треба починати розмовляти? Ну, я так думаю, що не з 8, звісно, років, але думаю, що з 10 вже пора працювати. З дівчатками, з хлопчиками їм потрібно розказувати, що і звідки береться. І не з капусти, діти. Ну, на сьогоднішній день є багато літератури, яку треба підключати в цей момент і працювати з дитиною. З дівчинкою треба однозначно, ну, більше спілкуватися, так, щоб не допустити. Ну, в книжкових магазинах, інтернет, на сьогоднішній день це все доступно. Тобто це не ті часи, коли десь щось не можна взяти. Таким чином, напевно, що, ну, і школа, звичайно, повинна бути підключена під ці моменти, теж школа. Така ситуація можлива в будь-якій сім'ї, але перш за все треба, ну, на мою думку, виховувати дитину правильно і розказувати їй все. Не потрібно робити з цього якихось секретів. Я маю на увазі тема сексу. І потрібно все роз'яснювати, щоб дитина будь-які питання ставила чи мамі, чи батькові, незалежно від кого. Я думаю, це би трошки зменшило кількість таких необдуманих кроків і
незапланованих вагітностей. З якого віку з дитиною розмовляти? З дітьми різного віку треба розмовляти по-іншому. Можливо, ви б порадили якусь літературу або порадили б спеціаліста, до якого можна звернутися, який би роз'яснив? Ну, спеціаліста я так не можу порадити, бо я не звертався до таких спеціалістів. Ну, мабуть, є такі спеціалісти, і література є. Ну і потрібно все розказувати так, як воно є. Просто щоб батьки проводили таку виховну роботу, скажімо так. Ну, перш за все, треба ні в якому разі від дитини не відмовлятися, морально її не давити, не гнобити, а якось старатися вирішувати цю ситуацію. Ну, звертатися до лікарів за їхніми порадами. Можливо, будуть якісь протипокази, можливо, вона зможе ту дитину виносити, народити. Ну, вже треба дивитися по ситуації, але мені здається, що треба, ну, дитину підтримати. Ну, так сталося, вже не повернеш. Ну, а на рахунок цього, коли розказувати, то мені здається, коли дитина вже починає цікавитися. Бо вона може швидше, друга, пізніше, але ну, коли дитина цікавиться, може там, якщо дитина поцікавиться в 7 років чимось, може треба чуть менше розказати. Вже старша, вже більш детальніше, глибше пояснювати. Але ну, треба, щоб діти не боялися питатися батьків, щоб вони знали, що завжди можна, навіть з такими делікатними особистими питаннями, завжди можна звернутися, чи до тата, чи до мами, щоб вони цього не боялися. Не можу ще сказати, у мене дитина зовсім маленька, 4 рочки. Напевно, як ближче до такого віку буде, то тоді я задумаюся. Але вона у вас вже запитувала про взаємостосунки чоловіків і жінок? Ні, ще не доходила. А як ви думаєте, в садочку має з ними про це говорити? Так. Я думаю, що, напевно, вже в старших групах це вже повинні говорити. А з якого віку от ви почнете з нею про це розмовляти самі, без запитань? Чесно, я ще не задумувалася. А варто? Думаю, це участь обох батьків повинна бути. А як ви думаєте, хлопчики і дівчатка однакові питання задають чи ні? Затрудняюсь відповісти. А вам батьки з якого віку про це розповідали? Які питання задавали ви? От відмотаєте плівку десь років хоча б на 20? Напевно, що не було. Не було таких питань. В школі розповідали? Було колись таке в школі. Ну, в старших класах вже десь було в школі. А раніше не цікавились? Біологія в старших класах, щось таке було. Ну, знаєте, в принципі, я навіть не можу сказати, як воно так дізналось. Ну, якось само по собі дізналось. Я не можу відповісти. Ну, знав та й знав, а як? Ну, напевно, зараз більш таке поширеніше, ніби батьки задумуються, як пояснити, щоб дитина більш була обізнана, щоб вона не помилялася, можна сказати так. Так, бо колись це все, мені здається, більше було скритніше. Батьки, якось так все закомплексованість, як може якась така була. В першу чергу ми б повідомили батькам, а тоді ми б з батьками, там, з мамою, ми б пішли б до лікаря і тоді б визначили, чи, ну, що робити. Наприклад, я, якби, не дай Бог, зі мною би таке страпилося, я б ніколи в житті б не робила аборт чи то щось подібного. Батьки якщо це вже розуміють, вже були такі мови, волесі за те, що треба розказувати батькам і з ними радитися, ніяких абортів, самому так нічого не робити. А ви собі взагалі, в принципі, можете уявити таку ситуацію, що таке статися могло би? І якщо б могло би, то за яких обставин? Чесно, не можу уявити себе в такій ситуації, тому що я завжди думаю, що я роблю і як, і для чого, і які можуть бути наслідки цього. Ну, якось такий настав час, що батьки самі почали вести про це мову, як вони казали, краще вони мені це розкажуть, ніж десь я буду чути це все. Так далі. Ну, зараз такий більш сучасний світ, це і в інтернеті все є, але перш за все, напевно, з батьками почалось вести мову за це. А в інтернеті от є дійсно такі сторінки, яким можна довіряти, де є об'єктивна інформація? І як ці сторінки знайти? Ну, особисто я б не довіряла ніколи в житті інтернету через те, що на кожних сторінках пишуть по-різному. І краще довіритись мамі, яка ніколи в житті тобі погано нічого не порадить, аніж в інтернету. Краще довіритись мамі.
Але з власного досвіду, з досвіду своїх подруг, знаю, що коли мамам говорили дівчата вже 18 років про те, що вони вагітні, вони були незаміжні, мами наполягали на перериванні вагітності. Напевно, все залежить від того, як розказати мамі. І як це зробити, Світлано, правильно? Взагалі, це дуже така складна тема. І мама, яка там отримує таку інформацію, в першу чергу, де отримує шок, цей шок, стрес, його треба пережити. І мама ж бачить трошки наперед. І розглядає свою дитину як свою, як частинку. Але як частинку, якій вона має дати старт. Забезпечити освітою. І освіта далі дасть можливість здобути хорошу роботу. Сформувати все одно сім'ю. Жодна мама не побажає своїй доньці самотності. Значить, хочеться, щоб у неї була нормальна сім'я, нормальний стосунок ще з якимось чоловіком. Сім'я – це старт для внуків. Да, в нормальній сім'ї, щоб людина могла побачити світ, все-таки ще десь закохатися, розважитися, відчути це життя. І мама зважує ситуацію не з одного боку. І от так, на запитання, ми даємо всі ніби соціально схвалювальну відповідь. Так, ніяких там абортів, ніякого переривання. Це ж дитина, хай вона народжується. Це соціально схвалювальна відповідь. Але якщо зважити всі різні аспекти, економічний, матеріальний, де та дитина буде жити, в яких умовах, чи в нас є достатньо коштів, щоб її утримувати, як це все сприйме наша родина, наше середовище, чи не опинимося ми в якійсь ізоляції, в якомусь такому відчудженому середовищі. Зваживши ці всі «за», дуже рідко приймається саме варіант відповіді «зберегти дитину». І тому, як казала пані Петренко на прес-конференції, більшість приймає рішення, 70%, про штучне переривання вагітності. Це складний аспект, складне питання. І поговорити про це, можна проговорити, кожен, який опиняється в цій ситуації, буде діяти вже не обов'язково так, як він собі це думає. Дівчинці подати цю інформацію мамі все одно рано чи пізно придеться. Не розсосеться воно, ніде не дінеться. Хоча ми знаємо ті випадки, коли знаходимо новонароджених дітей в мусорних, в сміттєвих контейнерах, в коробках з-під взуття. Оце той страшно, варіант, коли не насмілилася сказати мамі. Щоб до такого варіанту не доходило, це треба сказати. І треба сказати не тоді, коли вже там 7 місяців вагітності чи 9, а тільки тоді, коли це все трапилося. Тільки тоді можна знайти якісь... Мама помітить і раніше. Але ви знаєте, Валя, це так здається, що ти помітиш раніше. Кожен з нас, здається, вірить в те, що там стається негативне, станеться не зі мною. Моя дитина не стане наркоманом. Ні я, ні моя дитина ніколи не підчепить ВІЛ, ніколи там не попаде в якусь там транспортну пригоду, чи не буде, не дай Бог, там поранена під час антитерористичної операції. І тому мама до останнього не вірить про те, що ця донька їй може бути вагітна. Шукаються причини. Неправильне харчування, так? Десь набирає зайву вагу. Неправильний одяг, чи це грають гормони, такий підлітковий вік, що вона, чи, не дай Бог, якась там пухлина. Є ж такі випадки, що мама була переконана, що в дитини водянка, принесла, треба відкачувати воду, привела дитину до лікаря. До останнього моменту мама не вірить. Це тільки ті вже мами, які дуже добре знають своїх дітей, і тільки ті мами, в яких дочки схильні до такої якоїсь поведінки, швидше можуть повірити, запідозрити ранню вагітність. Анатолію, напевно, кожна мама дівчинки має знати, на що вона йде, так? І обов'язково вона має включитися в цей весь процес, тому що навіть свідоцтво про народження, так? Кого там запишуть батьками? Неповнолітню записати у свідоцтво про народження не можуть. Можуть. Можуть? Звичайно. А як? Як дитина може нести відповідальність за іншу дитину? Таке питання цікаве. Почнемо з того, що дитина до 14 років, вона є обмежено дієздатною. Тобто, практично вона не може ніяких рішень приймати, навіть вона паспорта на той момент не має. Але батьками дитини по закону записуються ті, хто є батько дитини. З мамою тут зрозуміло, тому що законом передбачено, записується мамою та, хто народив. З батьком тут є нюанси, які? Перше, якщо дівчина, в даному випадку це 100% вона не може перебувати в шлюбі,
значить, або записується, є таке поняття, як зі слів матері, або за згодою, але яку згоду, ну, добре, якщо це особа вже, як ми сказали, там, повнолітня, чи принаймні їй після 16 років, тоді вона може дати згоду, щоб була записана батьком. Але якщо йому ще немає 16 років і такий варіант допускаємо, так, звичайно, тут будуть певні оці... Ну, нюанси. Скажучи, багато є випадків, коли батьками дитини стають його батьки. Ну, це є така практика, але це тільки те, що стосується батька. Тобто, що стосується матері, чітко сімейним кодексом передбачено, записується та особа, яка народила. Але все ж таки, замість цієї дівчинки ніхто не виносить дитину, не народить і не вигодує грудьми. Так, звичайно, звичайно. І за це вона також несе, напевно, якусь відповідальність. Як це, де це прописано і що з нею потім можна спитати, власне, якщо вона сама дитина? Бачите? Чи спитають тоді з її батьків, якщо це було неналежно? Рецептів і законів на всі випадки немає. Є, я ще раз повернуся, стаття 150 сімейного кодексу, що обов'язок батьків на виховання дитини. Там немає, чи це обов'язок батьків до 14, чи до 16, чи до 18 років. Сімейний кодекс чітко розділяє. Є батьки, є діти. Тобто, тут ще є один такий цікавий нюанс, це те, що в принципі, навіть цивільний кодекс покладає відповідальність на батьків за дії своїх малолітніх, неповнолітніх дітей, от які обмежено дієздатні. Тобто, знову ж таки, що і в цьому плані можна говорити про відповідальність батьків. Тобто передбачений батьків. Варіант, коли в свідоцтві про народження записана реальна мама, а опікуном дитини в установленому порядку визнається вже бабуся, мама мами, чи ще хтось інший. І тільки тоді вже та людина, яка визнана офіційно опікуном, несе юридичну відповідальність за ту новонароджену дитину. І, панове, час нашої передачі завершено, як мені підказують, але все ж таки, що залежить від кожного з нас, як зменшити кількість зламаних доль? Що має насторожити батьків, підлітків, яка роль педагогів, психологів, лікарів? Ну, ми знову ж таки маємо згадати то саме просвітництво і ту профілактичну роботу. Воно має бути якийсь певний баланс. Батьки повинні любити своїх дітей. Не просто як маленьких, а розуміти, що це підростаюче покоління, що вони потребують нового одягу, більше харчування, відповідно, більше інформації. Значить, слово «презерватив» не повинно вимовлятися тихенько і не повинно бути словом «табу». Слово «контрацепція» теж в сім'ї має звучати. І якщо ми розуміємо, що діти сьогодні ранні мають доступ до засобів масової інформації, які там поширюють багато такої інформації, яка, можливо, ще не зовсім готова десь там стати зрозумілою в дитячому мозку, значить, її потрібно подати так, як ми її можемо подати. В даному випадку недопустимі крайності. Ми маємо проповідувати і своїм прикладом, і демонструвати цінність цнотливості і дівчинки, і хлопчика. І разом з тим давати максимум інформації щодо народження дітей, щодо статевого життя, щодо планування сім'ї. Анатолій, як правознавець, кілька слів. Ну, чи важливо табу і що може бути стати цим я табу? Я вважаю, що табу не важливо і воно не потрібно. Не потрібно шукати винних серед батьків, вихователів. Це повинно бути спільною роботою і працювати не на те, щоб потім наказувати винних, а на профілактику. Це от, я вважаю, саме головне. Тобто, і думка педагога, коли приходить час порозмовляти? Ну, наприклад, я прихильник того, що розповідати про ось такі речі в дитячому садочку, це ще зарано. Це все-таки ідеологія не українська. Не забуваємо про нашу все-таки ментальність. Споконвік у нас трошки інакше цінувалося. Ми занадто рано піднімаємо ці питання. Не будемо говорити, що щоб не було запізно, але просто дійсно зарано інколи розбуджується дитячу цікавість раніше. Найскладніше в такій ситуації взагалі вчителям, я вам скажу, тому що вчителі мають своїх власних дітей. І як вони їх виховують, збоку дивляться, ти не можеш виховати своїх дітей в цьому питанні, і ти берешся виховувати інших. Тому
в першу чергу нам найскладніше. І я от скільки років працюю директором, в мене найбільше така, ну, яка, ну, моральна відповідальність, найбільше переживання, це щоб, не дай Боже, хтось з дітей, яких я виховую в школі, чи з батьків сказав, а ти своїх як виховав. Але, слава Богу, ну, я в цьому питанні тримаю марку, тому я цим тішуся. І, звичайно, хотілося б, щоб оці питання в нас якомога менше стояли, щоб все-таки питання підносили більш такі оптимістичні, і які би, ну, приносили задоволення всім. Ми, я ще раз наголошую, дуже часто і в більшості випадків забуваємо про такі поняття, як романтика, ентузіазм, настрій. Ми все б'ємо в те, що в нас погано. Все-таки людина створена для того, щоб гарно жити і в 14, і в 15, і в 50. Ну що ж, хай кожна дитина, яка народжується в українській сім'ї, буде бажаною і щасливою, а подружжя приймає дорослі і виважені рішення. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!